Прикарпатці попрощалися із племінницею Степана Бандери. Дарія Возняк-Заливаха пішла з життя 30 січня. Провести в останню путь прийшли родичі, знайомі та небайдужі люди. Приїхав на похорон тітки і один з п'яти онуків провідника ОУН Степана Бандери – Стефан Бандера, який народився і проживає у Канаді. Мати Дарії Марія Возняк у 1940-му обвінчалася з Василем, молодшим братом Степана Бандери. Від цього шлюбу народилася Дарія, проте батька вона ніколи не бачила. Після арешту гестапо його в 1941-му розстріляли в Освенцимі. Мама, побоюючись за долю доньки в період сталінських репресій, коли її з усією родиною вислали у Кемерівську область, записала Дарію на своє прізвище і нікому нічого не говорила про спорідненість із провідником ОУН аж до 90-х років минулого століття. Товаришкою мами Романи Юкіш була Дарія Заливаха, то жінка приїхала провести її в останню путь. З тіткою моя мама була разом в ув'язненні, і так вони товаришували. Дуже хороша родина, дуже теплі в нас були стосунки, і через все своє життя вони пронесли любов до своєї батьківщини. Дарія Возняк вийшла заміж за українського художника і політв'язня Опанаса Заливаху. Вони виховали сина Ярослава та доньку Ярину. Вчителем української мови працює Ярина Заливаха. Я був знайомий з сім'єю, з батьком покійним, і з мамою. І, звичайно, це є важка втрата для родини, для нас. Приїхав на похорон своєї тітки, онук провідника ОУН Стефан Бандера. Каже, їй найважче з родини жилося, адже зазнала чимало переслідувань за радянських часів. Нам було набагато легше, бо ми, я вже народився на чужині, в Канаді були тетедарки, життя таке достатньо важкувате за те, що вони тут були, і той чекійський гевешний гнів на себе мусили з тим жити, з цим переслідуванням. І тому нелегке в неї було життя. Але вона, я в 91-му році, коли я приїжджав, перше в Україну то зустрів, був на Кошового 10, і була така життєрадісна, добра людина, яка прийняла мене, моїх сестер, коли пізніше приїхали. Поховали Дарію Возняк поруч із чоловіком Опанасом Заливахою у Дем'яновому лазі.